Ні, вашій увазі надається інформація щодо презентації інтеркультурної стратегії міста Одеса за результатами зустрічі робочих груп за розробки інтеркультурної стратегії міста Одеса та експертів Ради Європи. Стратегія була розроблена двома мовами – англійською та українською. В Одесі проживають представники більш 130 національностей. Одеса бачить себе не лише багатокультурним толерантним містом, але й місцем, де формуються інтеркультурні об'єднання та зв'язки. Це інтеркультурне місто, що розглядає різноманітність як ресурс, сприяє інтеркультурному діалогу, співпраці та взаємоповазі. 18 квітня 2017 року був підписаний меморандум про участь Одеси в програмі Ради Європи «Інтеркультурні міста». Розробка інтеркультурної стратегії є міжнародним зобов'язанням, але не всі міста – інтеркультурні опрацьовують, але Одеса взяла на себе такі зобов'язання. Програми Ради Європи «Інтеркультурні міста» бере участь 153 міста майже з усіх континентів, із більш ніж 40 країн не тільки Європи, але й Японія, США, Австралія, Корея, Канада і Мексика. В рамках програми створено 5 національних мереж в Італії, Іспанії, Норвегії, Португалії та Україні. В національну мережу інтеркультурних міст України, окрім Одеси, входять Вінниця, Павлоград, Суми, Мелітополь та Луцьк, але Одеса – це єдине місто-мільйонник, який підписало меморандум і ушло у цю галузь. 25 по 26 вересня 2019 року Одеса приймала координаторів глобальної мережі інтеркультурних міст ICC. Координатори зустрічаються раз на рік, і це вперше, коли координаційні заходи проводилися на території Східної Європи, а саме в Україні і саме в Одесі. Це дуже велика повага до нашого міста. До Одеси з'їхалися 30 представників з 20 країн світу. У 2018 році Рада Європи визнала створення залежних представництв міста Одеси, гармонійне поєднання тематичних парків Туреччини та Греції на Потьомкінських схилах однією з кращих практик у світі наряду з Монреалем, Женевою, Мадридом, і ця модель була визнана як приклад інтеркультурної згуртованості суспільства та демократії. Ці кращі практики викладаються на сайті Ради Європи. У наступні роки Одеса підтвердила свій високий статус. У 2020 році кращою інтеркультурною практикою було визнано музей «Стіну» у Преображенському парку, а у 2021 році – проведення міжнародного літературно-музичного фестивалю «Музика слова», коли Одеса приєдналась до ЮНЕСКО, креативних міст ЮНЕСКО. Експерти Ради Європи високо оцінили інтеркультурний показник міста – це 70%. Найзначніші досягнення Одеса демонструє у сферах налагодження нових зв'язків з іншими містами, культурами та націями, в цілях торговлі, обміну знанням та розвитку туризму. За рейтингом у цій галузі Одеса знаходиться на одному рівні з Парижем та випереджає такі інтеркультурні міста, як Монреаль, Канада, Осло та Берген, Норвегія, Лісабон, Португалія, Страсбург, Франція та багато інших. Одеса отримала високі інтеркультурні показники від експертів Ради Європи. Вона війшла у п'ятірку міст світу з більш ніж півмільйона мешканців та понад 15% мешканців іноземного походження, що досягли найкращих результатів у напрямку розвитку громадського простору, мов управління та встановлення міжнародних зв'язків. Водночас Радою Європи місто було рекомендовано попрацювати над вдосконаленням таких сфер, як медіація, посередництво та зв'язки з ЗМІ. Було зауважено, що ЗМІ викривають не дуже перевірену, упереджену інформацію, не викривають дуже якісну інформацію, те, що проводить міська рада. Департаментом культури та туризму Одеської міської ради розроблено розділ «Одеса – інтеркультурна гавань України. Імплементація інтеркультурної моделі», який став складовою частиною міської програми розвитку культури в Одесі на 2019-2021 роки. Розділом передбачена розробка і впровадження інтеркультурної стратегії міста. Наприкінці 2019 року була створена робоча група. Цей консультативно-дорадчий орган включає представників профільних виконавчих органів Одеської міської ради, громадськості, інтеркультурних питань, депутатів Одеської міської ради та участі національного координатора програми Ради Європи, експерта Ради Європи з інтеркультурних питань. В основі стратегії інтеркультурний підхід, що виступає за повагу до культурного розмаїття та плюристичної ідентичності міста. Інтеркультурне місто активно бореться з дискримінацією та упередженням, чутками, забезпечує рівні можливості для мешканців, адаптуючи свої урядові структури, установи та служби до потреб свого різноманітного населення, дотримуючись принципів прав людини, демократії та верховенства права.
Науковим етичним підґрунтям інфокультурної стратегії, окрім Конституції України і законів України, стали висновки та рекомендації аналізу індексу інфокультурних міст, проведені міжнародними експертами Ради Європи, результати тематичних семінарів фокус-груп під керівництвом міжнародних експертів, СВОТ та ТОВС аналізи потреб, цілі та пріоритетів, а також Рамкова конвенція про захист національних меншин. Основна мета СІСІ стратегії Одеси – це сформулювати інтеркультурне бачення міста та запропонувати дорожню карту, рад дій та заходів. Стратегія має на меті активізувати наявний потенціал міста та відкрити нову сторінку його розвитку. Інтеркультурна стратегія міста – це важливий показник для Європи та світу загалом. А СІСІ-стратегія – це міжнародна офіційна заява щодо відповідності міста інтеркультурним принципам, дозволить підвищити показники інтеркультурного індексу, який буде оновлюватися і проводитися міжнародними експертами у 2022 році. Це проводиться раз на 4 роки. А СІСІ-стратегія дозволить досконалити слабкі інтеркультурні сторони міста, саме напрямки медіації та зв'язків із ЗМІ. Стратегію у таблічній формі передбачено інтеркультурні цілі та пропоновані заходи з залученням структурних підрозділів Одеської міської ради у напрямках, які необхідні для вдосконалення та підняття міжнародного інтеркультурного рейтингу міста. Зокрема, відповідно рекомендації, надані аналізами ICC індексу, місто зобов'язується вживати заходів у трьох визначних пріоритетних сферах. Це ICC зобов'язання, посередництво медіація та комунікація засоби масової інформації. Основні інтеркультурні кроки необхідно зробити у напрямках управління, компетентності, культури, освіти, привітальної політики, антидискримінації, громадського простору. Розробка та імплементація інтеркультурної стратегії дає можливість показати світові, що Одеса є багатокультурним містом, гармонійним і безпечним для відвідування, проживання абсолютно усіх людей, незалежно від віросповідання, походження чи поглядів на життя. У вересні 2021 року, після того, як були зняті карантинні обмеження, до нас долучилися експерти. Ми презентували цю стратегію, надіслали її нашим виконавчим органам та структурним підрозділам, не отримували зауважень. Після цього надіслали її до Ради Європи, отримали позитивний висновок, тому просимо доручити виконавчим органам і структурним підрозділам робити ці дії в своїй роботі та надавати інформацію до Департаменту культури та туризму задля узагальнення і направлення його до Ради Європи. Дякую за увагу.